Звернень до сімейних лікарів у Виноградівській амбулаторії номер 1 останнім часом побільшало. В основному це вірусні респіраторні захворювання. Кашель. Прийшли послухатися. Ліпше попередити хворобу, ніж захворіти. Так багато хворіє в школах, де це така. Довідку треба. Ну. Направлення до лікаря, до спеціаліста по цьому питанню. Задоволені сімейним лікарем. Наш хороший сімейний лікар зі стажем. Коли треба, звертаємося будь-який день. Тутешні медики кажуть, шириться ковід та грип. Здебільшого через сезонність. Але погіршує ситуацію і те, що люди трохи розслабилися і забули про маски та інші правила безпеки. Незначний ріст захворюваності, в тому числі і на ковід. Виявляємось така, десь один-двоє людей у день буває. Так що не дуже благоприємна ситуація, можна очікувати і спалаху. Треба відповідні міри приймати, ми стараємося. Невтішна статистика щодо коронавірусу спостерігається тут вже другий тиждень поспіль. Мова не тільки про Виноградівську, а й сусідні громади. Приблизно кожен день 5-6 хворих свіжих, підтверджених лабораторно з діагнозом COVID-19. На сьогоднішній час у нас є 40 хворих підтверджених, з них близько 12-13 госпіталізовано. Це в середньому, це в основному це хворі, які мають супутні хронічні захворювання, яким вже за, скажімо так, за 60 років. Варто додати, з початку цього року був і летальний випадок. Забезпечені швидкими тестами, ми готові до можливого спалаху. На даний час епідпоріг поки що не перевищено. Маємо там десь 10-15%. Перевищення не дотягує до 25%, але тенденція, на жаль, неблагоприятна. Лікарі запевняють, до епідемії готові. Тим паче, що досвід вже є. Забезпечені засобами індивідуального захисту, антисептиками та всім необхідним. У тому числі і вакцинами. Для інформації, рівень щеплення жителів Виноградівщини, а це майже 100 тисяч осіб, понад 50%. Наш заклад забезпечений вакцинами від COVID, забезпечений такими вакцинами, як Pfizer, як дитячу форму Pfizer, маємо CoronaVac, маємо Janssen. Тобто пункт щеплення працює, будь-хто, хто має бажання чи отримати, чи не щеплений першу дозу, чи бустерну дозу, має можливість записатися і провести щеплення нашими лікарями. Активно розповсюджується на Виноградівщині і ГРВІ, здебільшого серед дітей. Якщо тиждень тому було 500 хворих, то вже цього 700 випадків. Лікарі закликають, аби уникнути епідемії, варто дбати про здоров'я – своє і оточуючих.